До суду на Олега Ляшка подає народна депутатка Галина Третьякова. Лідер радикальної партії в ефірі каналу «Україна-24» розкритикував її заяви про те, що безробітні народжують, цитую, дітей низької якості. Та назвав депутатку не сповна розуму за те, що вона зневажливо ставиться до 90% українців. Сама ж Галина Третьякова вимагатиме від Олега Ляшка 1 мільйон гривень. Олег Ляшко, в свою чергу, закликав Галину Третьякову не лише подати у відставку із посади голови Комітету з питань соцполітики та захисту прав ветеранів, а й відмовитися від депутатського мандату. Ну і після заяви Галини Третьякової до рідної школи-інтернату Олег Ляшко поїхав. Заклад, нагадаємо, у місті Борзна на Чернігівщині. Лідер радикальної партії закінчив його 30 років тому. Провідав пан Ляшко своїх вчителів, зустрівся з однокласниками. Каже, серед його однокласників не було багатих, тільки дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Але завдяки вчителям усі стали хорошими людьми. І от Олег Ляшко, як, я думаю, ви всі бачили, так до новини зараз у студії «Україна-24». Може розповісти нам все наживо із перших уст просто зараз? Да, Третьякова подала до мене, на мене до суду, вимагає 1 мільйон гривень компенсації за те, що я її назвав дурепою. Ну, я можу це підтвердити, тому що людина не може при тверезому розумі робити такі абсолютно цинічні, принизливі заяви. Коли вона розказує, що діти, які народжуються в бідних сім'ях, це діти низької якості, що жінок треба стерилізувати, Стави нам розказує про приклад Сінгапуру, де стерилізували бідних жінок, і що, мовляв, і в Україні треба так робити, щоб боротися з бідністю. Так ви перед виборами попередили, коли ви обіцяли закінчення епохи бідності, то ви попередили всіх людей, що в вашому розумінні закінчення епохи бідності – це стерилізація українських жінок, щоб вони не народжували дітей. У нас сьогодні смертність удвічі перевищує народжуваність. І вони замість того, щоб зробити, щоб менше було бідних сімей в Україні, щоб менше було бідних дітей, вони всіх ображають. Сьогодні в Україні 90% бідних сімей, особливо після коронавірусу. Навіть ті, хто мав якісь заощадження, мав якусь роботу, якісь доходи, вони сьогодні це втратили. І голова комітету з питань соціальної політики, людина, яка мала приймати закони, щоб в Україні було менше бідності, вона говорить ідіотські речі, що це неповноцінні діти. А ви з нею це виходить, я неповноцінна дитина, тому що я родився у простої дівчини і виховався в дідомі в інтернаті. Неповноцінна дитина Тарас Шевченко, тому що він родився в бідній сім'ї. Да, Ісус Христос у стародавній Галілеї, напевно, б не родився, якби тоді фарисейкою працювала там ця Третьякова. Тому що у Йосипа і в Марії Ісус Христос – це Син Божий. Але в його батьків, Йосипа і Марії, не було навіть житла. Він у хліву родився разом із цими овечками і у бідній сім'ї. І ця людина, яку ми віримо і підтримуємо. Тому брати, принижувати бідних дітей, батьків. Уявіть собі емоції батьків. Багатодітні сім'ї з останніх сил тягнуться. Чи хворі діти, діти з особливими потребами. Вони тягнуть цей хрест, вони служать цим дітям, вони їх не кидають, нікуди не віддають. І тут виходить ця дурепа, яка мала б їх захищати, каже, ви неповноцінні, ваші діти неповноцінні, ви ніхто і ніякого шансу на життя не маєте. А ви спілкувалися з пані Третьяковою після того ефіру, коли ви вперше назвали її? Ні, я з нею не спілкувався, жодного бажання в мене з нею спілкуватися немає. Я вважаю, що це недостойні люди взагалі керувати країною. Ви приходили до влади, розказуючи, що ви будете долати бідність, що ви людям даватимете роботу, даватимете можливість заробляти. Беріть, виконуйте цю політику, щоб в Україні менше було бідних, щоб діти не плакали, щоб діти не голодали, щоб батьки не плакали, щоб серце в них не розривалось, коли вони дивляться на голодних дітей. А вони що роблять? Вони забирають у дітей майбутнє, принижують їх, і тому вона каже, на мене в суд подасть. Да кожен з нас має право на неї в суд подати за ці заяви. І я думаю, що ми зробимо так, зустрічний позов до Третьякової. Вона з мене вимагає 1 мільйон гривень, я з неї нічого вимагати не буду. Я вимагаю від неї одного – скласти мандат і піти з посади. У будь-якій нормальній країні такий чиновник з такими дурними, принизливими, антилюдськими, аморальними заявами уже пішов би давно в відставку. А їхня партія…
яка називає себе партією «Слуга народу», вони захищають ці фактично гітлерівську політику і гітлерівські постулати. Коли Гітлер казав, слов'яні не до раса, і треба нас спалювати, десь там у чернігівських селах живйом спалювали, тому що це українські селяни. Тому цю партію треба перейменувати «Партія «Слуга урода», ідіть на вибори із програмою стерилізації українських жінок.